Я вітаю наших телеглядачів, а також тих, хто спостерігає за роботою непереможного вітра в соціальних мережах і інших можливостях, які нам надає інтернет. І ми продовжуємо розповідати про ті речі, які мають бути корисними для вас. Я сподіваюся, що так і є. І сьогодні в нашій студії Юлія Миколаївна Вовк, директор департаменту соціальної політики Кропивницької міської ради. Доброго дня. Доброго. Я дякую вам за можливість спілкуватися сьогодні. Думаю, що за логікою речей зараз маєте напружений період, тому що додалося вам, очевидно, роботи з не тільки тими людьми, які потребували вашої уваги і мешкали в Кропивницькому, а ще й тими тепер, хто приїздить до нас на якийсь час, а можливо, хтось залишається назовсім. Тому говоримо про це. Для початку, Юлія Миколаївна, поговоримо про людей, які потребують сторонньої допомоги. Це літні люди, це люди-інваліди, це самотні, можливо, люди. І раніше вони отримали допомогу від соцпрацівника. Це чисто така людська допомога і організаторська. Це і магазин, це і в аптеку, це і поговорити, прибрати в хаті і так далі. Я не знаю, чи вистачає зараз душевних сил людям, які працюють з цією категорією нашого населення, аби підтримувати. Дай Бог, щоб так. Але розкажіть ви більше, чи зараз особливо потрібна така увага? Чи вони отримують її в належному обсязі? Ну, ви знаєте, що в зв'язку з військовою агресією, яку розв'язала Російська Федерація проти України, указом президента було введено воєнний стан у нашій державі. І ми зараз з вами всі вчимося жити і працювати в цих нових умовах. Департамент соціальної політики Кропивницької міської ради, він працює в штатному режимі. Всі ті повноваження, які були у нас до цього, забезпечуємо зараз в повному порядку і на сьогоднішній день. І на сьогоднішній день також ми ще працюємо з внутрішньопереміщеними особами. На жаль, люди змушені на сьогоднішній день покинути свої домівки і переміщатися в Україні. Але задача наша стоїть, що ми маємо надати всю допомогу, яку потребують наші мешканці міста Кропивницького, а також ті громадяни України, які перемістилися до нас. Департамент соціальної політики, головними завданнями якого є це соціальний захист мешканців міста і також людей, які до нас приїхали і проживають зараз на території міста, надання соціальної підтримки та надання соціальних послуг. Соціальними послугами, наданням соціальних послуг в місті Кропивницькому займається комунальна установа Кропивницький міський територіальний центр. Всі послуги, які надавалися до початку війни, вони надаються і зараз. Ми розуміємо, що ця категорія людей, одинокі громадяни, які перебувають уже в дуже похилому віку, вони потребують зараз уваги і підтримки. Соціальні працівники працюють. Я розумію, що треба більше уваги приділити своїм підопічним, тому що треба поговорити, тому що вони на сьогодні, мабуть, найбільше бажають якогось пояснення, якогось спілкування, якоїсь моральної підтримки. Не тільки те, що вони виконують відповідно до тих стандартів, які вони мають надати. Тобто це сходити в магазин, заплатити за комунальні платежі, прибрати, нагодувати, але ще інші. Це спілкування, це надання. Ми про це говорили з соціальними працівниками, і ми їх націлювали на те, щоб дійсно ми надавали зараз всю допомогу. І якщо виникають якісь додаткові потреби, ця інформація у нас акумулюється, і ми вирішуємо ті чи інші питання. Тобто десь людина потребує якихось додаткових продуктів харчування, десь дуже мала пенсія, і залишилась людина одна, і нема кому допомогти, тому ми вирішуємо ці питання, які, якщо вони надходять до нас. Є ж кропивничани, які теж в пошуку спокійного містечка виїздили, особливо там в перший період, коли такий був хаос і нерозуміння, що відбувається. Чи достатньо укомплектована ваша служба людьми на сьогодні? Ну, на сьогоднішній день у нас працюють, департамент соціальної політики 237 осіб працюючих. На сьогоднішній день у нас 14 осіб, які у нас виїхали за межі України. А так всі останні у нас працюють, або на сьогоднішній день ви розумієте, що деякі пішли в відпустки, але ми працюємо і на сьогоднішній день все те, що потрібно надавати нашим громадянам, ми стараємося надавати в повному обсязі. Зрозуміло вас. Я знаєте, ще з якої точки зору питаю? Зараз багато людей хочуть бути корисними іншим, допомагати. Хтось лишився без роботи там в силу цих же обставин і готовий бути корисним. Можливо, вам потрібна волонтерська, так би мовити, підтримка. Угу. То зараз маємо нагоду сказати про це і сказати, яких людей, з якими навичками ви потребуєте, якщо це так? Ну, я розумію, ми не знаємо, як буде надалі.
хочеться, щоб перемога була якнайшвидше. Але якщо у нас зміниться ситуація, то, звісно, ми будемо потребувати такої допомоги волонтерів. Це доставка якихось продуктів харчування для наших підопічних у нашої Кропивницького міського територіального центру. Тому що люди розміщуються по всьому місту, і у одного соціального працівника таких громадян до 13. І тобто, щоб отримати цю допомогу, треба буде якнайшвидше зорієнтувати наших мешканців. Тобто, було б бажано залучити волонтерів, які б якнайшвидше доставили ті продукти харчування, яких вони будуть потребувати. Можуть люди, які готові це робити, звертатися до вас своїми пропозиціями? Вони можуть звертатися так до Департаменту соціальної політики або до територіального центру нашого і подавати, ми зробимо тоді банк даних, до кого ми можемо звернутися за допомогою. Про виплати соціальні. Вони і так не є якимись там надто великими, і тому дуже важливо, аби вони зараз зберігалися. Чи вони не скоротилися в обсягах, це по-перше. А по-друге, що теж важливо, чи регулярні вони, бо люди рахують копійку до наступної виплати своєї. Зараз урядом зроблено все для того, щоб наші мешканці і міста, і громадяни України отримували ці виплати, соціальні виплати вчасно і в повному обсязі. На сьогоднішній день у нас немає заборгованості по виплатам за соціальних допомог, пільг та компенсації. Якщо ми порівнюємо минулому році за 7 місяців, тому що у нас департамент створено тільки в минулому році, ми виплатили нашим мешканцям міста 389 мільйонів до соціальних допомог, соціальних компенсацій, а також пільг. В цьому році за перший квартал вже виплачено 160 мільйонів гривень цих допомог, компенсацій та пільг. І люди у нас отримують все вчасно. Про людей, які тимчасово переміщені. Наскільки ви доступні в частині інформації? От, скажімо, людина вимушено подорожує і десь має зупинитись, наприклад, в тому ж Кропивницькому у нас. Як вона може дізнатися, звідки, з яких джерел, де вона може зупинитись, який алгоритм дій, звернення спочатку в штаб чи щось інше? З цього приводу громадяни України, які хочуть приїхати до Кропивницького і тут розміститися, вони мають звернутися або до обласного штабу, або до міського штабу. Цих питань ми розробили, виконавчі органи міської ради розробили таку пам'ятку для переселенців, які можуть, яка розміщена у нас на сайті міської ради. І цю пам'ятку, в цій пам'ятці вказано телефони і адреса Кропивницького міського штабу з розселенням вимушених переселенців, де люди можуть отримати якийсь консультативно-інформаційний супровід, також поселитися на 1-2 доби і також одноразове харчування отримати. Є живі номери телефонів, на які можна позвонити, тобі тут же будуть відповідати. А чи вона є в електронній версії? От я уявляю ситуацію, їдуть люди, вони в машині, є доступ до інтернету, вони там щось собі гуглять, знаходять. Зайшли на сайт Кропивницької міської ради, там є рубрика «Переселенці», вони заходять в це віконечко і першим ця пам'ятка. І вони можуть отримати звідси інформацію. Всі питання, які будуть, з якими проблемними питаннями люди будуть зустрічатися, вони можуть звернутися до всіх служб. Тобто це і до Департаменту соціальної політики, це і до управління освіти, і до управління у справах дітей, що до того, яка надається медична допомога, і де її можна отримати медичну допомогу, щодо працевлаштування та отримання статусу безробітного, щодо допомоги волонтерів, яка надається. Тобто всі телефони вказані, і вони діючі телефони, тому люди можуть звертатися і отримувати питання з тих проблемних питань, які в них виникають. Дякую. Перші дні війни були складними для всіх, тому що нерозуміння було того, що відбувається, масштабів, перспективі і так далі, але люди швидко гуртувалися навколо допомоги іншим, і військовим, і біженцям, несли якісь речі, там акумулювали їх десь, потім роздавали. Сьогодні є потреба робити це? Чи все-таки вже напрацьована матриця роботи? Сьогодні у нас працює міський гуманітарний штаб, і туди люди зносять речі. На сьогодні вже дитячих речей достатньо. Просять візочки дитячі, просять чоловічий одяг, тому що цього нестача. З цих питань просять звертатися і нести. Юрія Миколаївна,
І на завершення нашої зустрічі, як працює міська рада Кропивницького сьогодні в цілому, чи усі департаменти в тому ж режимі, якому вони працювали до воєнного часу, чи все-таки є певні обмеження? Ну, на сьогоднішній день всі виконавчі органи у нас працюють, але працівники, якщо ми бачимо, що деякі питання на сьогодні, вони не актуальні, так, то у нас також є, люди йдуть і в відпустки, і люди також можуть працювати в віддаленому режимі, але міська рада працює і на ті питання, які виникають, проблемні питання в житті наших мешканців міста Кропивницького, то вони можуть звертатися до цих питань. Я вам дуже дякую, що ви на наші питання відповіли. Фактично ж спілкуєтеся з мешканцями Кропивницького і не тільки, тому що весь регіон бачить нас. І спасибі і за вашу роботу, і за те, що знайшли час поінформувати власне людей, для яких і працюємо ми всі разом. Так? Я маю сказати, що ми продовжуємо наші зустрічі зі спікерами, аби ви з перших вуст дізнавалися важливу для вас інформацію і не змушені були її 100 разів перевіряти. Ми це зробили замість вас, тому вмикайте наш канал або дивіться нас завдяки можливостям інтернету. Це був непереможний вітер, і ми продовжуємо роботу.